У Кривому Розі триває страйк шахтарів. Півтори сотні гірників шахти імені Фрунзе залишаються під землею. Стільки ж гірників шахти Ювілейна вийшли на поверхню для переговорів із керівництвом. Шахтарі вимагають проіндексувати зарплати. Кажуть, 3 роки тому до війни отримували по 500-600 доларів у гривневому еквіваленті. Адміністрація обіцяє підвищити зарплату максимум на 12%, і то лише наприкінці року. Протестувальників це не влаштовує. Вони зупинили роботу з видобутку і відвантаження продукції.